Любі друзі, шановні наші захисники, патріоти, громадяни, батальйон Національної гвардії Стрілецький, військова частина 335 спільно з батальйоном 63-м, 103-ї бригади територіальної оборони, де окупував місто, населений пункт Озерне Донецької області, чим самим доказав Росгвардії, куди їм потрібно йти і за яким кораблем. Звільняємо нашу землю, клаптик за клаптиком, село за селом. За нами перемога. Слава Україні! Героям слава!